душу і спати. У жовтні у Грузії відбулися змагання за Кубок світу з універсального бою, на яких інспектор роти поліції особливого призначення, 29-річний хмельничанин Артур Гончаренко, завоював срібло. Розповідає, спортом почав займатися з 10-річного віку. З 4-го класу. Спочатку і все життя я займався боротьбою дзюдо. Мій тренер-викладач, перший мій єдиний тренер Будиловський Дмитро Сергійович. Мене привів мій батько в перший раз для того, щоб я фізично був розвинутий і міг за себе постояти. Донині спортсмен згадує свій перший день тренування. Доводилося починати з самих азів, вчити прийоми акробатики, підстраховки, вивчати техніку. Було спочатку дуже складно, але поступово набирав силу, форму, і мені з кожним часом все більше і більше подобалося. Артур Гончаренко каже, після 2 місяців занять став призером на перших змаганнях. Чемпіонат області спочатку я став бронзовим призером ваги категорії 42 кілограми. Доводилося виступати з хлопцями, які мали більший досвід, більший арсенал кітків. З ними було дуже важко на той момент, але мені вдалося в своїй ваговій категорії стати третім. У 2017 році чоловік виграв чемпіонат України з дзюдо, виконавши норматив майстра спорту. У 2019 році я перший раз поїхав на чемпіонат світу по універсальному бою, який проходив у місті Анталія у Туреччині, де мені також вдалося виграти дані змагання. Я зайняв перше місце у категорії 75 кілограм, де виконав звання майстра спорту міжнародного класу. Поліцейський каже, прийоми рукопашного бою доводилося застосовувати при затриманні правопорушників. 3 роки тому у місті Кам'янець-Подільському мені довелося застосовувати свою фізичну силу під час затримання групи грабіжників, які втікали із застосуванням транспортного засобу. В мої обов'язки входить патрулювання по місту на службовому автомобілі, реагування на тяжкі, особливо тяжкі злочини, боротьба із злочинністю, а також забезпечення публічної безпеки і порядку. Зараз Артур Гончаренко відновлюється після змагань у Тбілісі, де зайняв одне з призових місць. На цих змаганнях я зайняв 2-е місце, поступився спортсменом з Казахстану за рішенням суддів. Змагання були на досить високому рівні, туди з'їхалось багато спортсменів з таких країн, як Казахстан, Узбекистан, Туреччина, Грузія, Україна, також була Румунія і Молдова. Перший раунд він в мене виграв, 2-й раунд виграв я, а 3-й раунд я поступився за рішенням суддів. За словами Артура Гончаренко, він мріє виграти чемпіонат світу з універсального бою та здобути титул заслуженого майстра спорту міжнародного класу. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.